Росіяни бояться проукраїнських настроїв у Криму, тому пропонують відтворити структуру радянського СМЕРШ. З таким закликом на так званому телеканалі «Крим-24» виступив окупант на псевдо «Призрак», який чомусь ховає своє обличчя. Він поділився власними образами на жителів Криму та навіть сусідньої Росії, які відкрито зневажають окупантів. Єдиний вихід, на думку напологаного загарбника, лякати усіх терором радянського масштабу. Таких очень много ждунов. Что, у нас здесь, в Крыму, их нет? Их здесь, огромное количество. Огромное. Каждый день а мы при этом, видим при всем, очевидца. То, что нужно возрождать, я считаю, с первого дня говорю, то, что нужно возрождать СМЕРШ в полном его проявлении, в полном просто-напросто, и жестко наказывать. Поки кволими спробами залякування проукраїнських жителів Криму опікується кишеньковий стукач ФСБ Олександр Таліпов. Його зусиллями настрахані поціновувачі руского міра дізнаються, що з усіх боків оточені, як вони кажуть, ждунами. Тому і пишуть доноси до ФСБ на українські пісні в караоке, синьо-жовті паркани та власників кафе, з яких женуть російських військових з їхніми родинами. Про загони кримських стукачів хунвейбінів мріє кримський колаборант Олександр Таліпов. Він запропонував створити такі собі патрулі, які б вештались по кафе, торговельним центрам і крамницям у пошуках людей з проукраїнськими поглядами, аби потім написати донос до ФСБ. Цель одна. Чтобы любой ждун понимал, что наказание за антироссийскую деятельность в российском Крыму неотвратимо. Плюс профилактика, чтобы знали и боялись даже слово сказать против России, нашей армии и президента. Кожного барана врешті підвісять за його ногу. Цими словами з кримсько-татарського прислів'я відповів Таліпову голова меджлісу. На шляху київськими вулицями Рафат Чубаров спростував брехні ФСБшного служки про нібито втечу до Ізраїля та привідкрив завісу про майбутню долю колаборанта. А коли йде про таких негідників, як той, який себе називає смершівцем, який розповсюджує брехню, в тому числі про мене, він обов'язково буде покараний. Він думає, що він встигне збігти до Росії, але ж Росія розвалиться і там його знайдуть. Російський диктатор почорніє за 8 мільйонів рублів. Саме стільки витратять на відновлення пам'ятника Владимиру Леніну в селищі Нижньогірський, який історично зветься Сітлер. На тлі трильйонного дефіциту в російському бюджеті на пам'ятник одному з головних російських фетишів вирішили не скупитися. Ба більше, у проєктних документах назвали істукан історичною пам'яткою. Врешті він стане чорно-сірого кольору з латунним підписом. Вочевидь, такі жалобні шати диктатор вбере в очікуванні неминучого знесення. Росіяни нервують навіть через пісні Вірки Сердючки. За їх публічне виконання окупаційний суд Алушти покарав одразу 3 дівчат – 19, 20 і 26 років. Двоє з них приїхали до окупованого Криму з Росії на сезонний заробіток. Третя постійно живе в Алушті. В ухвалі фейкового суду пишуть, що штрафи у 15 тисяч рублів виписали за публічні танці під тематичну пісню українського виконавця з неприпустимим змістом. Неприпустимий для росіян зміст лише в 4 словах: «Ще не вмерла Україна». Гауляйтери та російські посіпаки посперечалися через терміни відновлення Чонгарського мосту. Ватажок окупованої частини Херсонщини Володимир Сальдо бідкається, що на ремонт піде близько 2 місяців, бо заважають такі собі технічні складнощі. Ще напередодні колишній окупаційний очільник Мінтрансу Криму Анатолій Цуркін давав оптимістичні терміни у 7-10 днів. Через це його розкритикував радник Аксьонова Олег Крючков, який врешті назвав прогнози Цуркіна лише його власною думкою.
Скупчення російської військової техніки виявили партизани з руху АТЕШ. Тентовані болотяні вантажівки помітили на стоянці у селищі Зуя між Сімферополем і Білогірськом. Активісти підпілля наголосили, що будуть і надалі відслідковувати ворожу активність в окупованому Криму та повідомляти розпорядникам бавовни. Кримсько-татарський вечір у Стамбульському мистецькому центрі Еюп Султан присвята Дню корінних народів. Такий захід вперше організували в Туреччині за підтримки Меджлісу та Генконсульства у Стамбулі. Визнання Україною кримських татар корінним народом є дуже важливим кроком. І ми дякуємо Генеральному консульству України за організацію такого заходу з повагою до місцевих жителів. Кремли – це не лише про народне мистецтво. Вони оборонці України на полі бою та майбутнє нашої держави, наголошує генеральний консул у Стамбулі Роман Недільський. Каже, кримські татари, як і інші корінні народи Караїми і кримчаки, в лавах українського війська борються за волю своєї батьківщини. Я дуже дякую організаторам, які погодилися і зорганізували цей захід, особливо молодим людям, молодим кримським татарам, які тут в Стамбулі проживають, тому що це наше майбутнє. Молодим кримським татарам жити в Україні, відбудовувати Україну – вони наше майбутнє. Вшановуючи корінні народи, неможливо оминути відсіч російській навалі. Глядачам презентували новий доробок кримсько-татарського митця Рустема Скибіна. Це нарукавні патчі для кримсько-татарських воїнів. Задум у тому, щоб зберегти військову традицію кримців і перетворити її на сучасну бойову кримсько-татарську айдентику.